Завжди кажу, що ми хочемо бачити рішучість від канцлера Німеччини Олафа Шольца про 1001 страх, якого я вже пишу книжку, жартую, я ще не почала, але точно напишу. Так хочемо ми бачити від нього це, хочемо бачити від нього Тауруси. І не лише ми ось живемо з такими хотілками, як би то кажуть. Британія закликала Шольца надати Україні ракети Таурус та, ба більше, дати ними можливість бити по Криму. Нагадаю, що Британія взагалі першою дозволила Україні завдавати удари іноземної зброї по території Криму і фактично першою по території України по території країни-агресорки. Міністр оборони Великобританії Грант Шапс поговорив із Sky News і там сказав наступне. Він закликав Німеччину надати Україні далекобійні ракети Таурус і дозволити завдавати ними ударів по території Криму. Про це йдеться в інтерв'ю міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса для Sky News. Шапс нагадав, що Британія була першою, хто дозволив Україні застосовувати далекобійну зброю для ударів по Криму. Інші країни, за прикладом Сполученого Королівства, також дали зелене світло для цього. Шапс зазначає, що Крим є українською територією, вкотре нагадує в 1565 раз, яка була окупована незаконно росіянами. Він закликав Німеччину, яка могла б надати далекобійні Тауруси, також дозволити бити по Криму. Те, що я хотів би бачити, це всі наші партнери, всі, включаючи Німеччину, які дійсно мають можливості надавати таку зброю великої дальності, але не дозволяють її використовувати, наприклад, в Криму, який є частиною України. Я думаю, що це те, що має статися в першу чергу, сказав він. І це ще далеко не все, що каже Грант Шапс, бо він усвідомлює, що Росія, а і такі тандеми, як Росія та Китай, хай би навіть хто під ким там не лежав, не стояв, вони все одно існують, це є колаборація, є такого чи іншого роду співпраця, хто б кого не доїв, вони є загрозою всьому цивілізованому світу. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс вже передає нам Bloomberg, заявляє також, що альянс між Росією та Китаєм, що посилюється, становить загрозу для західних країн, а також закликає європейські країни збільшити військову допомогу Україні. Обговорюючи в цьому ж недільному інтерв'ю телеканалу Sky News вплив Союзу, Росії та Китаю, що зростає в цьому світі, в усьому цьому світі, Шапс заявив, що це пряма загроза нашому способу життя. Якщо ми цінуємо нашу свободу, плекаємо нашу демократію, ми повинні бути стурбовані тим, що вони об'єднуються, каже Шапс. Бачите, і ми не дарма непокоїмося і обговорюємо це, бо це насправді дуже важливо. Ось таке посилення авторитарних диктаторських режимів і їхні альянси, як казав Єнс Столтенберг, генсек НАТО також. Ці коментарі прозвучали Гранта Шапса після нещодавньої поїздки Путіна до Китаю, яка ось була 16-17 травня, де він і лідер Сі Цзіньпінь пообіцяли посилити співпрацю проти стримування їхніх країн з боку США та попередили про зростання ядерної напруженості у відносинах із Заходом. Обговорюючи загарбницьку війну Російської Федерації проти України, міністр оборони Великої Британії сказав, що інші європейські країни повинні надавати більше допомоги, ще й бачачи як об'єднуються ось такі авторитарні режими. Шапс резюмує: ми перебуваємо в екзистенціальній битві за те, як ми керуємо світовим порядком. І ми повинні вистояти в цій битві правильно, бо тоді цим світовим порядком буде керувати Росія. Бо зараз дійсно ось такий переділ атласу відбувається, зокрема насамперед геополітичного, а не територіального, бо ми то свої землі відвоюємо назад, а ось атлас геополітичних впливів зараз направду під великим питанням і загрозою, хто візьме той олівець і буде першим його малювати.